бачили. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді продовжили допит свідків. Першим давав покази Святослав Журовський, представник комунального підприємства «Тернопіль-Авіа», яке надало слідству відеоматеріали з камер спостереження, встановлених біля нічного клубу «Алюр». Він розповів, що особисто переглянув зміст відеозйомки. Я бачив бійку, я бачив, як винувачений Дарик і хлопчина, який померзло спав на землю, це я так чітко бачив. Наступним допитували експерта обласного бюро судової медичної експертизи Андрія Корчинського. Упродовж 15 хвилин він відповідав на запитання Юрія Демковича, захисника підсудного Сергія Терендеха. Вони стосувалися причини смерті Віталія Гнатишина. Це не є смерть від аспіраційної пневмонії, так як було написано в моїх підсумках, що смерть настала внаслідок. Смерть тут написано чітко, закритої черепно-мозкової травми. Після допиту свідків слово надали підсудному. Він звернувся до матері і батька загиблого Віталія Гнатишина. Прошу вас вибачення і хочу принести вам свої співчуття в даній ситуації. Повірте, ніхто ніколи навіть не думав, ніхто не хотів, щоб це воно було. На зізнання Сергія Терендеха батьки Віталія відреагували так. Ти мене знищив, ти знищив, ти мене знищив, ні за що. Наприкінці судового засідання, яке тривало упродовж години, суддя Юрій Дзюбановський повідомив час і дату наступного засідання. Його призначили на 30 травня. Суд має допитати ще одного свідка – представника бюро судово-медичної експертизи Олександра Росоловського, який сьогодні на слухання справи не прийшов. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.